Чемпіонат Східної Європи з аквабайку стартував на Тернопільському озері. 31 учасник з 4 країн світу. Наймолодшому спортсмену 7,5 років, найстаршому – 52. Наша знімальна група спостерігала за видовищними змаганнями. Загалом протягом 2 днів спортсмени виступатимуть у 4 видах програми. Сьогодні змагалися у кільцевих гонках. Це їзда по замкнутому колу з перешкодами за найкращий час. Для порівняння, розігнати швидкість можна 90-130 км в годину. У нас сьогодні відбуваються соревнования, кольцові перегони. Це замкнутий круг, состоящий із 35 бойов. Спортсмен має проїхати у кожного заїзд по 12-15 минут, в зависимості від класу мотоцикла. Плюс одне кольцо. Побіждає той, хто раніше приїде без нарушень. Следующие классы. Ski Division. Стоящие мотоциклы. Runabout. Сидящие мотоциклы. Категории. Юниоры, женщины, мужчины. В зависимости от объема двигателя и от специальных приспособлений, мотоциклы разделены на 7 классов. Тернопільське озеро – ідеальне місце для катання на водних мотоциклах. Однак у нас немає поціновувачів цього виду спорту. У міській раді готові йти на підтримку бажаючих і розвивати аквабайк. Це насамперед залежить від самих тернополян, тому що ні для кого не секрет, цей спорт є дуже дорогий, тому що дороговартісні самі лодки. Місцева влада готова допомогти в питанні розміщення, в питанні надання необхідної бази, навіть в питанні пошуку тренерів. Але має бути хтось бажаючий, хто готовий в це вкладати кошти, тобто або якісь меценати, або спортсмени, які реально захочуть вкладати кошти, працювати. Якщо будуть такі бажаючі, тоді це можна розвивати. А просто витратити кошти, придбати дороговартісний човен, на якому не буде кому тренувати, не буде кому їздити. Це спочатку знаходиться бажаючі займатися, бажаючи вкладати кошти, а тоді ми готові долучатися всім необхідним. Ось ці спортсмени приїхали до нас із Литви, задоволені гостинністю і умовами проведення змагань. У них на батьківщині на державному рівні заборонено зараз кататися на байках. У нас 4 місця тільки в Литві, що можна кататися. Нам дуже там запретили, водяні мотоцикли запретили дуже. Чому? Ну, не знаю, там, із-за екології, із-за цієї. Вот так вот. Нам трудно. У вас-то везде можно. Нам-то проблем много вже. Анатолій Левченко у 2013 році – чемпіон Європи. Сьогодні перед фінішем не втримав мотоцикл, злетів у воду. Хоча насправді в Тернопіль приїхав не за призами, а за емоціями, які щоразу наповнюють його, коли змагається із хвилями. Чоловік народився у Курську, проживає у Сумах. Цим видом спорту захоплюється з 1997-го на професійному рівні з 2007-го. І в Росії, і в Україні один із перших, хто буквально на річці ініціював змагання. Каждый райдер, вот есть их там основных три вида, Yamaha, Kawasaki, Hydrospace, они все разные, они под разного, как бы Yamaha хороша для низких, легких людей, она как бы, и она самая простая и надежная. Kawasaki это серединка, она тоже как бы хороша для невысоких, ну там в принципе любые могут, просто как есть, мне ни один, ни второй категорически не подходят. А есть вот Hydrospace, ну вот он стоит мой 28 номер, и вон и еще один, вон Benelli, ну, у меня их два, потому что постоянно что-то ломается, и они разных классов. Так вот, я все-таки большого веса, товарищ, и вот эти мотоциклы лучше всего держат большой вес на воде. Завтра на змагання вийдуть наймолодші. Олександрі не повні 8, але вона вправно керує в 100x важчим мотоциклом. Я хочу подякувати моїм тренерам, що вони мене навчили їздити на цьому пристрої в одному мотоциклі. Я буду змагатися на цій трасі сама. Також з метою популяризації змагання проведуть і серед аматорів. Попередньо усі бажаючі можуть звернутися в оргкомітет, де їх проінструктують, а десятка сильніших випробує свої сили на воді.